Дитячий майданчик, який нещодавно з'явився у дворі на вулиці Остапа Вишні, несподівано викликав конфлікт між його творцем та мешканцями будинку. Це прекрасно, коли у чоловіка є ціль, коли він чому-то стремиться щось робити для людей, а люди це не розуміють деякі. На перший погляд все виглядає дуже гарно. Дерев'яні містки, турнікети та інші пристосування швидко полюбилися дітям, які з задоволенням носяться імпровізованими смугами перешкод. Ми дуже благодарні дяді Сережі. Він ще й построїв вот эти вот турнік, брусья, вот этот тренажер. Він не для вигоди, а для дітей, щоб грали, гуляли. В латки можна грати, в луната, коли з закритими глазами бігаєш. А людей багато обычно собирається? Під вечір особливо там. Чому ж добрий почин не зустрів масової підтримки? Журналісти восточного проєкту вирішили про це дізнатися, поспілкувавшись з місцевими жителями. Ми не в восторгі. Нам кажется, що це некрасиво. Там діти, площадка була, футбол грали, а тепер на асфальті грають. Представляєш, ребенок падає, б'є челюстю. Мокрий, допустим, пеньочок і кого ти дашу, на кого? Там очень скользко. Діти вже не раз падали там. Поэтому уже взволнованы все. Там же ж надо какая-то, чтобы какая-то инструкция была или техника безопасности соблюдалась. Он не хочет вообще с нами разговаривать. Полностью игнорирует. Вопросы задаем, он не отвечает абсолютно. Все делает ночью. Ночью, да, цепляет сюда фонарь и вперед. Это вот с этого дома. Он там у себя делал. Там что-то девочка руку поломала, стали возмущаться, все разгородил, он сюда пришел. У него большая овчарка, приходят его знакомые с такими же собаками, и они выгуливают на этих же бревнах, на этих же пенечках. Не знайшовши спільної мови з творцем майданчику, мешканці звернулися навіть до правоохоронних органів. Вызывали полицию дважды. Подъезжает полиция, он сразу ее убирает, собаку. Его дважды предупреждали. Поліція його предупреждала дважды. А за це строительство вони сказали, ну, це треба тільки в горисполком вам йти і писати заявлення. Люди не цінують те, що робиться для них, вважає Сашко, батько якого за власною ініціативою облаштував цей незвичний куточок. Вони самі цього не роблять, для них це взагалі непонятно, чому люди роблять для інших людей, тому що вони звикли прийти з роботи, сидіти вдома, смотрити телек, і для них це вони вважають, що це ненормально, коли людина щось робить для інших. Чому добра справа призводить до сумних наслідків і де є то золота середина, невідомо. Але дерев'яний майданчик, який викликає таке неоднозначне ставлення, поки що залишається частиною цього двору.